У Чернігові вже близько 30 років виробляють контрольно-вимірювальну техніку високого класу. Мова йде про підприємство «Тера», де роблять датчики температури, вологості та контролю виробничих процесів. Тут також виробляють програмне забезпечення до своєї продукції. Ми контролюємо температуру зберігання вакцин від COVID-19, які зберігаються по всій країні, транспортуються. Все це забезпечується нашими системами, нашими датчиками, нашим програмним забезпеченням. Наприклад, у нас є напрямок вирощування шампіньйонів, в принципі, грибів в промислових масштабах. Да, ми виробляємо автоматику для цього, також програмне забезпечення. Замовників у Тери вистачає. Вони працюють не тільки з українськими компаніями, але й з китайськими, індійськими, пакистанськими та колумбійськими. На українському ж ринку чернігівське підприємство займає лідируючі позиції. Євген Якимець каже, датчики Тери можна побачити практично всюди в Україні. Наші датчики є всюди. Є в електропотяги Крюковського вагонобудівного заводу. Ви сідаєте в електричку, там стоять наші датчики. Ви бачите, там Антонов проводить там постачання своїх літаків. Так, там ми також маємо зв'язки з їх постачальниками. Або навіть виходити в Макдональдс. І Макдональдс є нашим, напевно, один із найдавніших і основних замовників. Бо вони контролюють свою якість. А як вони контролюють свою якість? Вони контролюють за допомогою датчиків температури і систем, які моніторять температуру, що м'ясо, там, наприклад, від виробника до дистриб'юторського центру, від дистриб'юторського центру до ресторану, їхало в належних температурних умовах. Але зараз Тера зіштовхнулася із труднощами. І щоб обговорити шляхи вирішення проблем, підприємство запросило до діалогу Комітет з питань економічного розвитку Верховної Ради та Федерацію роботодавців України. З 2011 року у нас промисловість скорочується. А отже, ми були завжди зорієнтовані на промисловий ринок, на промислового споживача. І з 2011 року ми це спостерігаємо. Кожен рік 5-3% промислового скорочення. Що це означає для нас? Це означає скорочення наших споживачів. Промисловий наш споживач, він занепадає в Україні. І ми потребуємо нову якісну промислову економічну політику. І про це ми маємо говорити з нашими представниками в парламенті, з нашою федерацією роботодавців. І ми, в принципі, знаходимося з ними в діалозі. Думаю, що, напевно, це має як колись дати якийсь результат. Чи вдалося підприємству домовитися з владою і напрацювати шляхи виходу із кризи, дізнаємося зовсім скоро.